Незвичайний мурал з'явився у дворі будинку за адресою генерала Петрова, 49/1. Так місцеві жителі вирішили упорядкувати свою прибудинкову територію і додати яскравих фарб перед своїми вікнами. Причому у буквальному сенсі. Втілити в життя свою ідею вони змогли завдяки участі в проєкті «Дворики Одеси», учасники якого повинні своїми силами впорядкувати прибудинкову територію. Його переможці отримують грошові призи, але тільки на додатковий благоустрій свого двору. Ініціатором участі у проєкті була Наталя Ковальська, яка разом з іншими сусідами протягом декількох років займалася благоустроєм двору. Чого тут тільки і не знайдеш. Декоративні грибочки та гарбузи з цементу під деревами, сміттєві урни з капелюхами, величезний квітник та незвичайні кашпо для рослин у вигляді різноманітних речей на кшталт чобітків та фігур гномів. Потрапляючи сюди, ніби занурюєшся у справжню казку. Вазони ділялись, там сову ми ділялись, тыковки мы делали, лягушек мы делали, и все это благоустраивалось, клумбы, очень много высаживалось растений. Этим вот как раз эта работа нам позволила участвовать в проекте. Мы все это сфотографировали, подали анкету об участии, и таким образом мы были среди победителей, выиграли призовой фонд 30 тысяч. На муралі зображена молода дівчина біля причалу, яка тримає в руках ліхтар. За концептом твору вона вдивляється в морську далечінь, чекаючи повернення човна, на якому пішов в море чоловік-моряк. Жителі ж будинку в захваті від такого вуличного мистецтва. І тепер тільки-но й шукають привід провести час в такому затишному куточку. Наняли спеціального такого чоловіка, художника, і отак красиво все це зробили, щоб двор був красив, щоб можна було віддихнути, полюбуватися, на скамеечке посидіти, поговорити після такого красивого. Он правильно мурал називається, да? Да, возле муральчика. Варто відзначити, що родзинкою муралу є те, що деякі його елементи виконані за технологією 3D, а саме вітрила, хвилі та ліхтар, який тримає дівчина. Щоб створити щось таке необычне, от ми попытались зобразити ту картину в виде 3D-шного такого формату з таким фонарем, який держить дама в руках в ожидании моряка, корабль, который на всех парусах приближается с такими воздушными парусами. Проект «Дворики Одеси» існує вже 5 років. В його рамках одесити своїми силами прикрасили близько 180 дворів міста. У свою чергу, мешканці будинку за адресою вулиця Генерала Петрова, 49/1, обіцяють не зупинятися на досягнутому і продовжуватимуть поліпшувати свою домівку, показуючи молодому поколінню, яка у майбутньому повинна бути нова Одеса. Діана Альбітар, Дмитро Іщенко, інформаційна служба новин.